Тече і тече. Значить, так має бути. Все. Буває, що щось не виходить, значить, так має бути. Дивишся, потім, опа, воно й добре. Щось стекло. Буває так, наприклад, бас, де там і пропишеш, бас. Замалював, зараз і то й треба. Що. Ну, такое, как дуновение легкое такое. Я тільки ще сумніваюся за цю роботу Ісус Квіток. Не знаю наскільки. Вона якась дивна сполучилася. Я просто почав акрил користуватися. На цьому тижні акрил просто. Не пробувала. Я ніколи акрил не бачив. Сохне так швидко. Ну, тобто для ікон у нас пишуть акрилом ікон. Мені що там я якось... то, що я темперу беру, вона нічна емульсія. Може, я помасляний так робив. Там було якесь не було есерик квітів, але вона мені не з'являлася. Я якось чув, що там має бути щось інше. І я якось... Ну там може є десь пару мазків і акварельних, але що? Іначе чуття біля мене якось трохи якби апетити. От я не впевнений, то робота якось от це якось. Ні, десь це неділю. Вибудувати по-різному, можна вибудувати, показати різну техніку, наприклад, в якій ти працюєш. Інше можна показати якийсь сюжет, який там от, один Ісус тільки, все інше повідкидати, тільки один портрет, розумієш? Ну, а може ще щось передати? Я зараз йому, тому що ці речі є, то їх треба вже використати, і тому ламається, щось ламається, але... Наприклад, ці портрети гарні, але я їх поки що не бачу, це мені дуже подобається. Ну, я якось не бачу, де вони можуть.